«Воїни духу» – документальний фільм київських авторів, котрий розповідає про останні 5 днів оборони Донецького аеропорту. У сторіччі очима самих кіборгів розкривається героїзм та трагедія тих подій. Як боронили територію, як обороняли метеовишку, як вдалося покинути литовище та скількох побратимів втратили. Українська Брестська фортеця, останній форпост, цитадель, залізна фортеця – усе це про Донецький аеропорт. 242 дні тривала його оборона. За цей час військові зазнали чималих втрат, проте продовжували тримати позиції. Та останні дні оборони литовища видались найважчими. Весь цей час, останні дні перебування там, у нас не було можливості поспати, там у нас не лишилося питної води. Це було дуже важко. Андрій Казмірчук – один із небагатьох кіборгів, котрим вдалося покинути залізну фортецю живим. Чоловік згадує, допоки могли втримувати аеропорт, боролися. Та усе змінилось 19 січня 2015 року. Після підриву 19 числа в ньому не залишилось ні одної стіни. Тобто лишилися тільки опорні колони, які бетонні, і все, і перекриття. Більше там не було нічого. Після підриву 20 числа аеропорт просто перестав існувати, як так ви. Тобто утримувати там більше вже не було чого. У документальному фільмі «Воїни духу» є кадри, відзняті самим Андрієм Казмірчуком. Там і мої і фотоматеріали, і відеоматеріали. Це більшість відеоматеріалів, які я відзнімав в грудні місяці, перебуваючи там, ну, на момент так званого перемир'я, коли була відносна тиша, була можливість знімати, то я знімав відео, фотографував. Є кілька фотографій саме з останніх боїв. Живемо, у нас є полторашка замороженої води. Водичка, водичка. Ото таке ми п'ємо. Кіборги. Морозоустойчиві кіборги. Скільком військовим не вдалося покинути аеропорт, достеменно невідомо. Серед тих, хто залишився там назавжди, й атовці з Хмельниччини. 20 числа перед підривом ми так підраховували людей, щоб знати, скільки нас перебуває. Підрахунок, те, що я пам'ятаю, закінчився на 56 живих, і один був загиблий. Скільки було на 18 число, до того, як ми відправили поранених, це було десь приблизно 76 чоловік. Документальну стрічку «Воїни духу» можна переглянути у 2 кінотеатрах обласного центру – у «Планеті» та кінотеатрі «Шевченка». Вартість квитка – 20 гривень. Ранені будуть лежати, на хто тоді оборонятися буде. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.